У Києві попрощалися з бійцем 93-ї бригади з відомим громадським діячем Романом Ратушним. 24-річний хлопець загинув 9 червня у боях на Ізюмському напрямку. Він був серед тих студентів, яких 13-го року на Майдані побив Беркут. Відомий Роман своєю громадською позицією саме завдяки його зусиллям вдалося захистити зелений Протасів Яр від забудови. А нині проститися з героєм прийшло понад 500 киян. Згинуть наші пориженьки, як роса на сонці. Зо півтисячі киян прийшли попрощатися з мужнім та до кінця відданим власному народові юнаком Романом Ратушним. Героям слава! Ще у 16-річному віці Роман розумів, хоче жити у вільній країні. Тому без вагань приєднався до протесту студентів на Майдані у 2013-му та став жертвою нападу Беркута. Потім хлопець почав займатися активною громадською діяльністю. Став лідером організації «Захистимо Протасів Яр», яка боролася із незаконними забудовниками. Наша позиція дуже проста. На Протасовому Яру був і буде тільки парк. Жодних 40-поверхівок не буде, тому що будинки, клініка – це ж все з'їде по схилу. Рима Зюбіна особисто знала героя. Донедавна вони були сусідами. Акторка каже, тільки після загибелі Романа погодилася із висловом «Молодими йдуть найкраще з нас». Гармонійнішої, патріотичнішої, світлішої людини я не бачила, щоб от все було так поєднано в людині. Не віриться, не усвідомлюється, і я думаю, що ще чудово не буде взагалі розуміння цього. 24 лютого Роман приєднався до тероборони столиці. Потім вже у складі 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» звільняв від окупантів Сумщину. Ворожа куля наздогнала 24-річного воїна 9 червня неподалік Ізюма. Роман був легкий, веселий, харизматичний, завжди жартував, у нього завжди була купа ідей, як нам, куди рухатись далі. Він і встигав і воювати, і воювати на фронті, і на інформаційному фронті. Мати Романа, відома письменниця та журналістка Світлана Поваляєва, згадує, 24 лютого син прийшов до неї вже у військовій формі. З рішенням хлопця боронити державу погодилися одразу. Хоча зізнається, як тільки він поїхав, стався емоційний зрив. Я цю істерику собі просто можу пояснити тепер тим, що просто було зрозуміло, що це Рома, він не просто піде в якесь ТРО, він полізе. Просто не то, що він там на нуля, він полізе в тил ворога і, абсолютно безстрашна і безбашена в цьому плані людина. Заупокійну службу провели в Михайлівському соборі. Проститися з воїном прийшов і міський голова Києва Віталій Кличко. Від себе мер пообіцяв, ситуацію з Протасовим Яром триматиме під особистим контролем. В пам'ять Романі ми повинні зробити все для того, щоб його мрії були, щоб місто Києва залишилось. Місто Київ залишився зеленою зоною. Протасов Яр ні в якому разі не був забудований, а залишився зеленою зоною. Нині є пропозиція перейменувати ім'ям Романа вулицю Волгоградську. Проголосувати за це рішення можна у додатку «Київ цифровий». Після себе ж хлопець залишив так званий заповіт. Це допис у соцмережах, який після загибелі воїна для багатьох став правилом життя. Процитували його і на прощанні. Видушуйте в собі раба, видушуйте в собі російську культуру. Зніміть рожеві окуляри. Чим більше ми уб'ємо росіян, тим менше доведеться вбивати росіян нашим дітям. Давайте пам'ятати про це. Поховали Романа Ратушного на Байковому кладовищі. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти, СІТВ, єдині новини.